Важка техніка працює на вулиці Буркут. Тут почали розчистку потічка зверху урочища Буркут, поступово спускаючись донизу. Наразі приблизно 20% від русла водойми вже вичищено та вивезено вантажівками. Розгрібає, чисті. Прийшла така техніка, що нам зроблять потік Буркут. Ми думаємо, надалі краще, що додадуть якісь допомоги, щоб зробити перепади. Ну і щоб люди мали саме хороше, як кажуть, відпочинок. Оце є наша зона Буркут, саме парк, де люди багато приїжджають. Техніку залучили завдяки підприємцям, які відгукнулися допомогти комунальникам розчищати потічок Буркут. Ми сьогодні лише другий день працюємо. Дуже важко працювати, спуститися вниз. І це затримує процес донизу, а потім вертатися там, ще є одна ділянка вверху. Взагалі дуже важко доступна, якщо будемо і вверху прочищати. Паралельно вантажівки вивозять на мул з вулиці Попенко. Дочищаємо на мул, який люди вивозили від себе із дворів. Того дуже багато нанесло, люди не успівають цього фізично за один день робити. Це вже зараз ми четвертий тиждень продовжуємо після паводку працювати. Все, що в нас, в наших силах, стараємося робити. Техніку маємо стару, на що маємо, то маємо. Проводимо вже кінцеві роботи по розчистці міста. Богу дякувати завдяки нашим підприємцям, які відкликалися на допомогу, допомагають нам техніку, допомагають. 35 мільйонів гривень – така сума збитків від стихійного лиха за попередніми оцінками. Крім державних установ, селевий потік пошкодив 130 дворогосподарств. Велике спасибі за допомогу народному депутату України Василю Васильовичу Петюху, який зразу відгукнувся і надав матеріальну допомогу на першочергові заходи для ліквідації наслідків стихійного лиха. Сесію міської ради виділено на першочергові заходи 200 тисяч гривень і сесію районної ради виділено 300 тисяч гривень так само на першочергові заходи. Чекаємо кошти з обласного і державного бюджету. На останній сесії Рахівської міської ради депутати направили звернення до прем'єр-міністра України про фінансову допомогу для ліквідації наслідків негоди та виплати компенсації людям.